Добрий день, шанувальники історико-філософської літератури. Пропоную вашій увазі монографічне дослідження на тему «Історія філософії в особистостях. Між манізмом та плюралізмом». Робота виконана мною, Дубініним Віктором Власовичем, доктором філософських наук, професором кафедри філософії, соціально-політичних і правових наук Донбаського державного педагогічного університету, місто Слов'янськ. Робота виконувалась впродовж 2002-2014 років. У її виконанні брали участь студенти Донбаської державної машинобудівної академії міста Краматорськ та Донбаського державного педагогічного університету міста Слов'янськ. Я безмежно вдячний студентам мого наукового гуртка за поважливе ставлення до моєї авторської концепції, суть якої полягає, зокрема, в тому, що історію філософії варто розглядати, керуючись не тільки просторово-часовими та етнічними, а й, власне, філософськими критеріями. Йдеться про моністичну, дуалістичну, деїстичну, пантеїстичну та плюралістичну історичні форми філософії за кількісним критерієм пошуку першооснов, рушійних сил, становлення та розвитку всього сущого. В роботі звертається увага на онтологічні, гносеологічні, методологічні, антропологічні, соціологічні, аксіологічні та праксіологічні погляди, уявлення та вчення. Не приховаю від вас, що монографічне дослідження має суб'єктивне забарвлення в тому значенні, що в ньому представлені, окрім всесвітньо відомих мислителів, українські та російські філософи, зокрема, Московського університету імені Михайла Васильовича Ломоносова, де я навчався в 1964-69 роках, та Донбасівського регіону, де працюю а також Київського університету. Рецензенти: доктор філософських наук, професор, завідувач кафедри філософії Донецького національного університету Тетяна Олександрівна Андрєєва та доктор філософських наук, професор, завідувач кафедри культурології, естетики та історії Донбаського державного педагогічного університету Володимир Андрій Анатолійович Федь. За композицією представлена робота близька до навчального посібника, оскільки в ній йдеться про філософські погляди 209 особистостей за власне філософськими критеріями. Коротко розкриємо сутність цих понять. Моністична філософія в якості першооснови і рушійної сили розвитку світу приймає одне начало, поділяючись відразу на матеріалізм та ідеалізм. Дуалістична філософія приймає дві першооснови як самостійні та рівноправні. Деїстична філософська школа визнає в якості першооснови і рушійної сили розвитку всього сущого Бога,
який, створивши одного разу Всесвіт, не втручається в подальший його розвиток. Пантеїстична філософія виходить з того, що Бог і природа тотожні, взаємопов'язані і взаємопроникають одне одного. Плюралістичний напрям філософії визнає безмежну кількість першооснов та рушійних сил розвитку всього сущого, поділяючись на матеріалістичний та ідеалістичний плюралізм. Треба зазначити, що немає жодної філософської школи, яка б існувала у чистому вигляді. Тому назва книги і відображає той факт, що мислителі у прагненні до істини приймали різноманітні позиції від монізму до плюралізму. Особливість монографії полягає ще й в тому, що філософські погляди розкриваються за онтологічним, гносеологічним, методологічним, антропологічним, соціологічним, аксіологічним та праксіологічним критеріями. Коротко визначимося в цих поняттях. Онтологія, як вчення про буття, є частиною всіх без винятку історичних типів світогляду, і, зокрема, науки. Філософський аспект онтології полягає в тому, що філософія розглядає першооснови, рушійні сили і найголовніші закони розвитку всього сущого, тобто і природи, і суспільства, і духовності. Гносеологія також є предметом всіх без винятку наук, в яких існують певні шляхи, принципи, форми, методи та засоби пізнання, пізнавальної діяльності. Специфіка філософського аспекту гносеології полягає в тому, що в ньому ставиться і вирішується питання про можливість пізнання світу. Філософи поділяються на тих, хто визнає можливість пізнання світу, і тих, хто це заперечує. І тих, хто заперечує пізнання світу, називають скептиками або агностиками. Методологія є універсальним вченням, в якому розробляються на теоретичному рівні шляхи, принципи, форми, методи та засоби теоретичної і практичної діяльності. Антропологія, як вчення про людину, є предметом багатьох наук. Філософський аспект пізнання людини стосується її походження та сутності, як субстанції природно-історичного процесу. Соціологія є прямо чи опосередковано предметом безлічі наук про суспільство. Філософія також вивчає соціологічний розвиток в межах своєї парадигми. А саме, що є першоосновою та рушійною силою суспільного розвитку, які головні закони розвитку суспільства. Аксіологія, як наука про цінності, має також філософський аспект. Йдеться про найголовніші цінності розвитку людини і суспільства, тобто про предмети, явища та процеси, які є найважливішими в існуванні природи, суспільства та людини. Праксіологічні позиції
пов'язані з поняттям праксіологія, як вчення про роль та значення філософських поглядів та уявлень в практичній діяльності людини. Дякую за увагу. В наступних повідомленнях безпосередньо будемо розглядати філософських особистостей в контексті представленої монографії.